7 ранку їдемо на сироварню. Зараз побачимо, як селяни з нижнього селища зносять молоко на виробництво. Виспався? Ні. Зараз спустимося в підвал, тобто пускаємо сир в підвал, і там вже проходять другі процеси і продовження. Тобто тут ми забрали білок, жир, сформували те, що ми хочемо, яку форму має мати. Я не носив халат з того часу, як вчився на хімічному факультеті 10 років тому. Цікаві відчуття знову в халаті походити тут. Це маленька Швейцарія на Закарпатті. Ну, такий є пристрій. Ми зараз спробуємо витягнути з нього частину сира. Візьмемо цей 18.02, він зроблений. Він ще не готовий, але можемо. Тобто проколюємо, провертаємо і витягуємо. Візуально все більш-менш нормально, тобто нема дирок, нема якихось покшків, нема тріщин. А тепер маємо можливість його просто попробувати. Але обов'язково, прошу тут, ламайте. Але обов'язково я маю самий кінчик, що можна чуть обломити. Самий кінчик я кладу його знову всередину. Тобто треба призупинити доступ повітря. Я його як пробку на війну. Я думаю, що смаку реально не буде. Буде як молодий сир, тому місяць все. Дуже смачний, справжній сир, швейцарський, закарпатський сир. Коротше, ми знаходимося в нижньому селищі, в кафе, в сільському будинку культури. Його переробили 10 років тому, зробили тут новий дах, зробили кафе всередині. Тут відбувається кілька театральних гуртків, було кіно якийсь час, я не знаю, чи зараз воно є. Величезна актова зала, тут репетиційна база гурту, який називається «Гудаки» місцевого. Страшенно цікаво в нижньому селищі. Краян входить в роль зразу. Я вибирав, як стати щасливим, але не всі можуть так.
Є багато людей, які самі не вибирають їх свою філософію. Їм просто або батьки, або традиція, або держава, або суспільство впливає на них. Мати свою думку дуже тяжко. Європа, центр Європи. Тут природа унікальна. Ви зараз сидите у Франції, у Італії, у Франції немає таких. Самі ліпші помідори у світу у нас. Но український журналіст, він не бачить, що добре, бо він привик на те, що добре. Він рахує, що то не... Він шукає, що незвичайно. Наприклад, я незвичайно, а мої сусіди, троє жінки, що ви зараз бачите, вони всі унікальні. Но на них не вертають увагу. Легше піарити по стаття француза, француза з Парижа. І так далі. А то фігня. А якщо ви не оцінюєте свої батьки, свій край, це не я придумав цей ліс. Він тут був до мене. Це хата я таку купив. Така, скільки я платив за цю хату? 300 доларів навіть. 500. Там м'ясо, що ви купляєте ви, у Київ, вона кожен день худоба їм дають антибіотик. Понимаєте, бо ми не хочемо на бойну вправляти худобу. Бо ми хочемо, щоб наша худоба умирала спокійно, без стресу. І це нереально, коли ви транспортуєте і так далі, нереально. Ти спочатку покахай, ти їй покажеш, як робити. Так, цеха. Троян взяв в руки м'ясо. Ребята, дивіться. Це унікальні кадри. Троян взяв м'ясо в руки. Для історії запечатлять. Подивіться на це. Зараз буде урод, брати. Якщо вмієш, то бери. Як не вмієш, то не берись. Екологічна організація німецька, як це називали ті? Еріх Блюх, no? Як си, німецький, із Києва. Прийшли група 30 філософів. Половина вегетаріани. Я їм показав ферма, розказав. Вечором всі їли м'ясо. Я просто вам кажу. Зараз будемо вечеряти, ви будете їсти стара корова наша. Порівняйте із того, що в мазі. Ви будете попробувати. Мусите. Ти що без неї? Бачимо.